Надія від початку Великої війни залишалася у Миколаєві. Працює інженером-лаборантом у лабораторії питної води. Говорить, з 6 співробітників працювати залишалася вона та її начальниця. Да навіть і не хотілося нікуди виїздити. Я думала, що я, мабуть, потрібна тут, бо нема кому працювати. За словами жінки, внаслідок обстрілу пошкоджень зазнав її будинок. Пригадує, понад рік жила у літній кухні. 7 березня 22-го року за 1,5 метра від мого будинку розірвався касетний снаряд. А у мене в будинку вагітна онука, онук і я, ми втрьох. То це, звісно, забути, мабуть, я не зможу ніколи. Пам'ятаю, що ночувала, мабуть, 125 ночей. Це в мене є такий вірш, я його, правда, не пам'ятаю. Ночувала у льосі. Надія 8 років співає у народному вокальному ансамблі «Океаночка», який функціонує на базі Палацу культури «Корабельний». До цього 4 роки займалася у гуртку ансамблевого співу, пригадує жінка. Я закінчила музикальну школу по класу фортепіано, але на цьому все завершилося з музикою, а почала займатися уже співом, коли прийшла працювати на завод «Океан». Там у нас утворився невеличкий аматорський гурток. Учасниця хору говорить, почала займатися співом, аби з користю проводити дозвілля. Я вже в такому віці, коли сімейні справи відійшли на другий план, і вивільняється певний час, який треба або зайняти себе, або зайнятися чимось. Тому пісня мені дуже допомагає, тим більше, що колектив у нас дуже дружний, майже сімейні стосунки у колективі, і це як якась віддушина на тлі подій, які зараз в Україні, мабуть, інакше ми б не вижили просто. Жінка розповідає, у репертуарі є народні та естрадні пісні. Співають сольно або у малому складі. Раніше гурток відвідували 30 людей, а з 22-го року – лише 9. Повернулися до занять у 2023 році, каже Надія. Поновили ми репетиції з 4 квітня 2023 року. Більше року ми не зустрічалися. Зустріч була дуже зворушливою. Виступали на День Незалежності у маленькому дворику нашого Палацу культури. Репетиції відбуваються двічі на тиждень. Підготовка до виступу триває щонайменше 2 місяці, говорить Надія. Заходи організовують у Миколаєві та області. Проте від початку Великої війни вони відбуваються камерно, розповідає співачка. Треба витратити багатенько часу, тому що з усіма розучити партії, щоб вона звучала гарно, досконало, емоційно. Без пісні особисто мені дуже важко. І є такі, як я. І є багато людей, які хочуть почути щось, окрім новин, окрім виття сирен. І я так розумію, що якщо є люди, яким це потрібно, то ми повинні співати. У березні 2024 року гурт «Океаночка» має підтвердити власний статус народного колективу. Надія розповідає, мають підготувати 24 пісні. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.